дозвольте, я представлю до нашої студії. Завітав Євген Сердюк, завідуючий відділом виїзної консультативної медичної допомоги обласного центру екстреної медичної допомоги. Невідкладно будемо говорити про невідкладну допомогу у літній період. Тож доброго ранку. Цей період особливий. Знаєте, щороку ми про це говоримо, але щороку збільшується у нас перегріви, якісь неприємні ситуації влітку. Хтось там неправильно покупався, хтось неправильно надав допомогу. Тож давайте про це поговоримо. Отож, до чого треба привчитися у спеку? Я маю на увазі, чим харчуватися, як правильно одягатися. Давайте поки що зупинимося на цьому. Добрий день. Доброго ранку. В жаркое час года актуальним є теплова травма, тобто перегрівання, або тепловий удар називають. Угу. Чаще всего тому підвержені діти, особливо маленькі. Пожилые люди и лица с сердечно-сосудистыми заболеваниями. Перегревание может наступить не только при длительном нахождении на открытой местности, но и в помещении, особенно если это помещение тесно, людно и плохо вентилируемо. Ну, классический вариант – очередь в каком-нибудь учреждении. Угу. Тобто перегрів, ми не маємо на увазі лише, що ми вийшли на гаряче палюче сонце і отримали собі неприємність навіть в приміщенні. Конечно. Навіть, напевно, в громадському транспорті таке може бути. Звісно, так. Да. Тобто там часто буває багато людей, дуже жарко. Да. Угу. Тому без особої надобності не слідуєт виходити з приміщення, ну і з дому, скоріше всього. В період найбільшої сонячної активності, тобто це 11-16 часов. Якщо така необхідність вже виникла, то є смисл відповідно образом одягнутися, тобто використовувати головний убор, свободну одежду із натуральних тканей, легку обув. Обов'язково мати при собі бутылку з питьевою водою. Так, тобто влітку дійсно ми маємо пити більше рідини. От, зокрема, в гарячих таких жарких, кажу, гарячих, жарких странах, як Казахстан, я знаю, що вони полюбляють пити гарячий чай. Наші люди інколи цьому дивуються, тому що вважають, що чим вода холодніша, тим краще ми будемо охолоджуватися. Отож, давайте, що краще, пити гаряче чи пити холодне от у спеку, у такий знойний період? Ну, холодне, дуже холодне пити не стоїть, в принципі. Чому? Тому що велика різниця температур. Скорее вредит, наверное, чем идет на пользу. Угу. Насчет кипятка или там горячего чая, ну, может быть, и дело привычки, но горячее усиливает потоотделение, то есть в сухом климате это смысл имеет, потому что при потоотделении организм охлаждается интенсивнее. С другой стороны, напитки, содержащие кофеин, ну, они жажду могут усиливать. То есть чай в тому числі. Ну, точно так же, як і Кока-Кола, предположим, кофе. Ну, такі всі солодкі газовані напої. Да, ну, сахар – це віддільна тема, тому що ці напитки взагалі не предусмотрені для того, щоб утолять жажду, а для того, щоб продаватися, я так думаю. Угу. Тобто такий маркетинговий хід, на який, ну, не варто. Да. Оптимально утолять жажду просто прохладною водою, можливо, мінеральною. Ну, лучше просто та питьова вода. Угу. Добре, от ви казали, з рідиною ми розібралися, і я навіть деколи читала, що краще підсолювати воду і пити без газу, тому що сіль там утримує вологу. От що ви скажете з цього приводу? Варто це робити чи ні? При повышеному потоотделении в жаркий період теряється не тільки жидкість, але й солі в тому числі. Да? Угу. Тобто в этом в некотором смысле є смысл такой. Но есть группа людей, которым ограничивают и потребление соли, и жидкости. Угу. То есть все состояния, сопровождающиеся, например, сердечной недостаточностью, вот они требуют очень тщательного соблюдения питьевого режима. Поэтому таким людям желательно пообщаться со своим лечащим врачом, чтобы уточнить этот вопрос. Угу. А в принципе, да, часть жидкости, ну, воды, вернее, можно заменить минеральной водой, либо ее подсаливать. Угу. Ну, це вже індивідуально. Да. Так, з водою, з рідиною ми з'ясували, як правильно харчуватися. Тому що дехто хоче там м'яска літом посмажити, шашличок. От як правильно харчуватися? Тому що ми знаємо, що проблеми із серцем, і у кого людей, в кого зайва вага. І харчування влітку і взимку, воно дещо відрізняється. Яким воно має бути правильним влітку, на вашу думку?
Питание должно быть ровным, то есть небольшими порциями, но чаще, чем обычно. При этом действительно нужно ограничить в рационе жирную, жареную, соленую пищу, копчености. И заменить их овощами, которые как раз содержат микроэлементы, которые теряются вместе с потом. Нежирными сортами рыбы, мяса, лучше вареными или тушеными, например. Да, и ограничить алкоголь, потому что он не полезен в любое время года, а в жаркое. Тим більше, да, тим более, да. Тепер от ці люди їдуть до моря, щоб охолодитися, тому що в місті спека, і, знаєте, з такої жари, з 30 градусів, ми пірнаємо в холодну воду, де, наприклад, максимально там 20-22. Як щодо таких перепадів температур? Це корисно, потрібно так робити чи ні? Большой перепад температуры – это причина заболевания, вспышки роста, вернее, заболеваний респираторных, например, да, в летнее время, как это казалось бы, это необычно. Тобто ми дивуємося, що влітку ми, наприклад, хворіємо ОРЗ, ОРВІ, а це тому, що ми неправильно вчиняємо зі своїм тілом, так? Да, большой контраст температур, перепад температур якраз і способствує виникненню цих заболівань. Потому что если температура, скажем, воды 20, там 22 градуса считается теплой водой, да? А температура воздуха 40. Это и моментальный разница, перепад, да? Температуры, да, вызывает стресс для организма. Точно так же употребление очень холодной, скажем, воды. Пользы никакой не приносит. Ну так, мы же хочем охолодитися, да? Это від крайнощів до крайнощів. Касается и кондиционеров. Да. Почему? Потому что вещь распространенная в наше время. Рекомендуется разница температуры окружающей среды, например, кондиционированного помещения, не больше 10 градусов, для того, чтобы не вызывало дискомфорта. Тобто запам'ятайте, шановні, що різниця має бути не більше 10 градусів. Наприклад, якщо на вулиці ми маємо 30, то кондиціонер ми маємо вмикати, ну що там, 20-20-20. Скоріше всього, що так, так. На початку нашої розмови ми говорили про перегрів. Отож, давайте зараз про його симптоми. Як ми дізнаємося, що ми просто перегрілися в тій же самій маршрутці або в приміщенні, чи нам просто погано від втоми, і яка ж невідкладна допомога? Якщо поруч з нами людина, як же їй допомагати в цій ситуації? Ну, першими признаками перегріву являється головна боль, головокруження, слабость. Ну, та в легкій степені, якщо протікає це состояние. Первой помощью является помещение человека в прохладное место. Ну хорошо, что это помещение какое-то, в крайнем случае это тень, например, на улице. Необходимо напоить человека прохладной водой, то есть охладить его изнутри. Ну и по возможности охладить его кожное покрово. То есть ну, самый простой способ сделать это при помощи, скажем, влажной какой-то ткани. Да? А перегрів, чи має він якісь наслідки і за який час людина може прийти до тями? Ну, от повноцінно, наприклад, якщо їй там стало погано на роботі, повернутися до роботи або їхати там далі по маршруту. От скільки часу має бути? Ну, так я розказала о самих таких мінімальних проявленнях. Да. Тобто, може бути і більш серйозне состояние, яке тут називається тепловим ударом, наприклад, в народі. Так. То есть здесь могут быть и повышение температуры, здесь значительные цифры, то есть 38 и выше. Развивается рвота, нарушение сознания, вплоть до комы. Поэтому такими способами, да, вы состояние не улучшите радикально, да, то есть требуется здесь уже интенсивная медицинская помощь. То есть диапазон очень большой, поэтому как бы вот здесь конкретные рекомендации по поводу чего, так, когда можно приступить к работе, это не может быть, в принципе. Тобто все индивидуально. Конечно. В якомусь випадку ми маємо звернутися до лікаря, в іншому надати допомогу сам собі. Так? Ну, вот если вот эти вот симптомы, о которых я говорил, да, головная боль, головокружение, предположим, тошнота, не проходят после того, как человека удобно там или усадили, уложили, если есть такая возможность, охладили его кожные покровы, а ему лучше не становится, то есть смысл обращаться за медицинской помощью, говоря уже в более серьезных состояниях. Так, чтоб
щоб не довести до більш погіршення. Я вам дякую, значить, занотовуємо, що в літню спеку ми маємо правильно вдягатися, правильно харчуватися, пити більше рідини і не виходити на палюче сонце і слідкувати за перепадами температур, тому що це теж дуже важливо. Я вам гарно дякую. Нагадаю, що до нашої студії цього ранку завітав Євген Сердюк, завідуючий відділом виїзної консультативної медичної допомоги обласного центру екстреної медичної допомоги. Дякуємо вам, бережіть себе так само і поменше вам пацієнтів з такими проблемами. Я думаю, що наші глядачі все занотували.